Донька Владислава Боєчка. Маша перевіряє поштову скриньку тричі на тиждень. Дівчинка говорить, що найбільше очікує від політв'язня. Мені малюнок. Я очікую більше малюнок. І він мені спочатку відіслав кульбабку і прислав лист. Я йому намалювала цаплю, папа написав лист, і ми йому відіслали. Він мені і моїй сестрі намалював квіти. Черкасець Владислав Боєчко розповідає, що дружить із дитинства з Романом Сущенком. Знайомий із 6-річного віку. Листуватися почали 2 крайні роки. Ні, я йому перший написав, тому що я спілкуюсь із його братом Русланом, який опікується його долею. Руслан дав мені адресу, по якій можна писати листи. Єдина умова – це писати на російській мові, тому що українські листи туди не потрапляють. Владислав Боєчко каже, що деякий час другові в ув'язненні забороняли писати і малювати. Нині основна частина їхнього листування присвячена обміну думками про книги, сімейні справи та умови перебування у в'язниці. На душі у мене повне рівновесі. На душі у мене рівновага, як ви зрозуміли з опису подробиць перебування у селі Отробіно і цього листа. Форму тримаю завдяки фізичним вправам – читанню книг, малюванню акварелью. Крайній лист від Романа Сущенка прийшов через 1,5 місяці після останньої надісланої йому звістки від сім'ї Боєчко. І ми, в принципі, дуже зраділи, тому що почали вже переживати. Написали Роману на початку липня і тільки зараз отримали відповідь. В принципі, Роман завжди цікаво пише, описує, присилає свої малюнки. Я дуже скучаю за своєю сім'єю. Я дуже сумую за своєю сім'єю, рідними і близькими. Ваші листи мене дуже тішать. Передавай привіт всім своїм красивим дівчаткам, своїй дружині і своїм друзям і знайомим. Цілую, обнімаю, твій Роман. Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.